Квантове безсмертя. Чому, відповідно до законів фізики, ви ніколи не помрете? Уявіть собі звичайний ранок. Ви молодий хлопець на ім'я Макс Тегмарк, майбутній світоч космології, а поки що просто школяр, який їде на велосипеді тихою дорогою. Ви під'їжджаєте до перехрестя, вітер свистить у вухах, думки витають десь у хмарах. На мить ваша увага розсіюється. Ви не дивитеся ліворуч, бо там ніколи немає автівок. І раптом реальність ламається. Ви чуєте вереск гальм, бачите масивні ґратки радіатора за сантиметр від свого обличчя. 40 тонн сталі, які несуться на вас, наче розлючений дракон. Час уповільнюється. Ви встигаєте зустрітися поглядом із нажаханим водієм. У вашій голові виникає остання думка. Сподіваюся, що це лише сон. А далі удар. Темрява. Кінець. Але за мить ви розплющуєте очі. Ви й досі на велосипеді. Вантажівка промчала повз, обдавши вас хвилею гарячого повітря. Ви живі. Серце калатає, як божевільне. Зате на тілі жодної подряпини. Що це було? Дивовижний успіх? Янгол-охоронець? А якщо ми скажемо вам, що тієї миті ви справді померли, просто ваша свідомість продовжила існувати в тій єдиній версії Всесвіту, де ви випадково натиснули на гальма на частку секунди раніше. Ласкаво просимо до світу квантового безсмертя, найдивовижнішої і водночас найстрашнішої ідеї сучасної фізики. Щоби зрозуміти, як це можливо, нам доведеться розібрати саму тканину нашої реальності на атоми. Інтуїція – наша головна ворогиня, коли йдеться про устрій Усесвіту. Ми звикли вважати світ набором твердих об'єктів. Ось стіл, ось камінь, ось ваше тіло. Кинутий м'яч летить зрозумілою параболою. Та квантова механіка, найточніша теорія в історії людства, стверджує – це все ілюзія. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Почнімо від основ. Усе, що ви бачите навколо, складається з атомів, але атом – це не суцільна кулька. Це майже цілковита порожнеча. Ядро атома охоплює мізерну частку простору, зате містить 99,95% маси. Решта – це електронні хмари. Якщо збільшити ядро до розміру яблука, то електрони літатимуть десь на відстані кількох кілометрів від нього. Чому ж тоді ви не провалюєтеся крізь стілець? Вас утримують не тверді частинки, а потужні електромагнітні поля. Фактично, ви – це примара, яка складається з порожнечі і сил відштовхування. Але це ще квіточки. Глибинна природа цих частинок іще дивніша. Електрони, протони, навіть цілі молекули не мають чітко визначеного місця у просторі. Вони існують у стані, який науковці визначають як хвильову функцію. 1925 року Ервін Шредінгер вивів своє знамените рівняння, яке описує, як змінюється стан квантової системи з часом. Що це рівняння каже нам про реальність? Воно каже, що доки ми не подивимося на частинку, доти вона не перебуватиме в точці А чи точці Б. Вона перебуватиме всюди водночас. Електрон буквально розмазаний простором, як хмара ймовірностей. Щоб наочно побачити це безумство, згадаймо про класичний експеримент з двома щілинами, який перевернув наше уявлення про матерію. Уявіть, що ви кидаєте тенісні м'ячі у стіну, в якій прорізані дві вертикальні щілини. На екрані позаду ви очікуєте побачити дві смужки від ударів м'ячів. Логічно, еге ж? А тепер візьмімо електрони, запускаємо їх і що ми бачимо на екрані? Не дві смужки, а складний візерунок із багатьох смуг, які чергуються. Інтерференційну картину. Саме таку картину залишають хвилі на воді, коли виходять крізь перешкоди і накладаються одна на одну. Окей, скажете ви, можливо, електрони просто штовхають одні одні у потоці? Ні. Найжахливіше починається, коли ми запускаємо електрони по одному. Одинокий електрон вилітає з гармати, летить до щілин і все одно малює інтерференційну картину. Це означає тільки одне. Той самий електрон проходить крізь ліву щілину, крізь праву щілину, крізь обидві відразу і не проходить крізь жодну водночас. Він інтерферує сам із собою. Це явище називають суперпозицією. Та магія зникає, щойно ми намагаємося підглянути. Варто поставити датчик біля щілин, щоб зафіксувати, куди саме полетів електрон,
як він миттєво перетворюється на звичайну частинку. Інтерференція зникає, на екрані залишаються дві нудні смужки. Отже, сам факт нашого спостереження змінює минуле і майбутнє частинки. Поки ми не дивимось, це хвиля. Коли дивимось, це матерія. Упродовж тривалого часу науковці мали надію, що це працює лише з мікроскопічними об'єктами. Проте 2019 року фізики з Віденського університету пропустили крізь щілини гігантські молекули, які складалися з 2000 атомів. І знаєте що? Вони теж поводилися як хвилі. Межі між квантовим світом і нашим світом нібито не існує. Ви, ми, ваш кіт і вантажівка на дорозі, всі ми хвилі, просто дуже щільні і заплутані. Як же хвиля ймовірності перетворюється на конкретну реальність, яку ми відчуваємо? Чому ми не бачимо людей, які роздвоюються на вулицях? Це приводить нас до найвідомішого парадоксу в історії науки – кота Шредінгера. Шредінгер придумав цей уявний експеримент не для того, щоб пояснити квантову механіку, а щоб показати її абсурдність. Сценарій відомий – замкнена сталева коробка, всередині нещасний кіт, лічильник Гайгера, молоток, ампула з отрутою і крихітний шматочок радіоактивної речовини, наприклад, урану. За годину атом урану може розпастися, а може й ні. Ймовірність становить 50/50. Це квантова подія. Якщо атом розпадається, то лічильник спрацьовує, і молоток розбиває ампулу, отже кіт помирає. Якщо атом не розпадається, то кіт залишається живим. Згідно з квантовою механікою, доки коробка замкнена, атом перебуває в суперпозиції. Він розпався і не розпався. Та оскільки доля кота жорстоко прив'язана до атома, то кіт також упадає у стан суперпозиції. Кіт і живий, і мертвий водночас. Аж коли ми відчинимо коробку, то змусимо Всесвіт обрати один варіант. Тут фізика розколюється на два непримиренні табори. І саме від вашого вибору табору залежить, чи безсмертні ви. Табір перший – Копенгагенська інтерпретація. Засновники Бор і Гайзенберг. Вони кажуть, не морочте собі голови. У мить відчиняння коробки хвильова функція колапсує. Усі варіанти зникають, залишається лише один випадковий результат. Кіт стає чи живим, а чи мертвим. Це загальноприйнята думка, проте з недоліком. Вона не пояснює, як і чому відбувається цей колапс. Табір другий – багатосвітова інтерпретація. Засновник Г'ю Еверетт. 1957 року молодий аспірант Г'ю Еверетт запропонував божевільну ідею – колапсу не існує. Хвильова функція ніколи не зникає. Натомість у мить квантової події Всесвіт розгалужується. В одній реальності ви відчиняєте ящик і бачите живого кота. В іншій, абсолютно реальній паралельній гілці ви відчиняєте ящик і хороните кота. Обидві ці події відбуваються насправді, просто в різних ізольованих одна від одної часових лініях. Щоразу, коли електрон обирає шлях, народжується новий всесвіт. Таких розгалужень щосекунди трильйони трильйонів. Квантова рулетка. І ось тут ми повертаємося до Макса Тегмарка, вантажівки і питання життя і смерті. Якщо теорія Еверетта правильна, то існує нескінченна кількість копій вас у нескінченній кількості світів. Уявімо похмурий експеримент, який Макс Тегмарк назвав квантовим самогубством. Не намагайтеся його повторити, це тільки уявна модель. Уявіть кулемет, яким керує квантовий механізм, котрий вимірює спін електрона. Спін угору – постріл, спін униз – тиша. Ви сідаєте перед дулом, шанси 50/50. Ви натискаєте на кнопку. Для стороннього спостерігача все просто, ви чи живі, чи мертві. За кілька раундів спостерігач із високою ймовірністю побачить вашу смерть. Але яку це має форму для вас? Тут вступає в дію головний аргумент квантового безсмертя. Ви не можете усвідомити власної смерті. Смерть – це кінець свідомості. У гілці реальності, де кулемет вистрілив, вас більше немає. Там нікому спостерігати темряву. Ваша свідомість просто припиняє існування. Зате, згідно з багатосвітовою інтерпретацією, завжди існує гілка, де спін електрона виявився вниз. Для вашої свідомості ланцюжок подій буде таким. Клац – живий. І ще раз. Клац – знову живий. Клац, клац, клац. Скільки б разів ви не натискали на спуск, а все одно ви, як суб'єктивний спостерігач, продовжуватимете існувати лише в тих світах, де вижили. Ви чутимете тільки клацання, навіть якщо ймовірність такої серії 1 на квінтильйон. Для всіх решти у більшості світів ви померли. Проте для себе ви безсмертні. Повернімося до вантажівки. Тієї миті, коли Макс Тегмарк виїхав на перехрестя, всесвіт розколовся. У мільярдах світів водій не встиг загальмувати. Там відбувся похорон. Батьки
батьки плакали, а кар'єра знаменитого фізика обірвалася. Утім, є спектр світів, де Максів мозок змусив тіло спрацювати трохи інакше. Він повернув голову, натиснув на гальма і вижив. І оскільки мертвий Макс нічого не відчуває, то наш Макс пам'ятає лише про дивовижний порятунок. Але якщо замислитися, то квантове безсмертя може виявитися найстрашнішим жахіттям, яке тільки можна уявити. Ця теорія не обіцяє вам вічного здоров'я чи молодості. Вона гарантує лише наявність свідомості. Згадайте давньогрецький міт про Титона. Богиня Еос випросила для свого коханого безсмертя та забула попросити про вічну молодість. Титон жив вічно, але його тіло старіло, висихало і боліло, перетворюючи вічність на тортури. Квантове безсмертя працює так само. Ви можете пережити аварію, проте залишитися паралізованими. Ви можете пережити рак, але пройти через нескінченні курси хіміотерапії у світах, де ліки спрацювали останньої миті. Ваше тіло зношуватиметься, руйнуватиметься, але якась малоймовірна, майже неймовірна низка квантових подій підтримуватиме іскру свідомості в мозку. Ви спостерігатимете, як помирають усі ваші друзі і рідні, адже в їхніх гілках реальності вони вмирають, залишаючись самотнім мандрівником у дедалі дивніших і менш ймовірних гілках Усесвіту. Ви станете статистичною аномалією, в'язнем власного виживання. Чи правдива ця теорія? Науковці досі сперечаються. Копенгагенська інтерпретація каже ні, ви просто помрете. Теорія Еверета каже так, ви неминуче виживете. На жаль, а чи на щастя, перевірити це експериментально неможливо для людства в цілому. Єдиний спосіб перевірити теорію – це померти самому. Якщо ви помрете і побачите темряву, точніше не побачите нічого, то Еверет помилявся. Але якщо ви всупереч усьому прокинетеся після фатальної події зі словами «як мені пощастило», то можливо ви щойно стрибнули в іншу гілку мультивсесвіту. Світ не такий простий, як здається, геш? Повернімося ще до нашої коробки з нещасним котом. У класичному розумінні ми – зовнішні спостерігачі, боги, які стоять над експериментом. Але це помилка. Ви не стоїте над експериментом. Ви зі своїми мільярдами атомів теж є квантовою системою. Коли ви відчиняєте кришку, то жодного магічного колапсу не відбувається. Всесвіт не обирає одного варіанту. Насправді відбувається квантове заплутування. Суперпозиція кота, живий або мертвий, заражає вас. Цієї миті ви розшаровуєтеся на дві версії. Ви А, який бачить живого кота і радіє. Ви Б, який бачить мертвого кота і сумує. Ці дві версії абсолютно реальні. Вони просто існують у гілках реальності, які більше не перетинаються. Це явище називають декогеренцією. Чому світи розділяються? Через свідків. Молекули повітря, фотони світла, тепло – все це бомбардує систему. Щойно інформація про стан кота витікає у навколишнє середовище, як Усесвіт змушений розгалузитися, щоб зберегти логічну цілісність. Якщо всесвітів так багато і усе, що може статися, стається, то чому ми відчуваємо життя як серію випадковостей? Згадайте про підкидання монети. Для вас це 50/50. Але для мультивсесвіту це 100%. Монета впала четом у одній гілці і лишкою в іншій. Математик Еміль Борель довів закон великих чисел, який у застосуванні до мультивсесвіту звучить так. Хоча всі варіанти існують, переважна кількість ваших копій житиме у світах, де закони ймовірності працюють стандартно. Це схоже на клонування у вісні. Уявіть, що вночі вас клонували і поклали до кімнати номер 1 і номер 2. Прокинувшись, ви не знаєте, хто ви – оригінал чи копія. Ви розплющуєте очі в кімнаті номер 2 і думаєте, ого, який випадковий збіг. Але насправді жодної випадковості не було, в обох кімнатах перебуваєте ви. Так само і з життям. Рівняння Шредінгера цілком детерміноване, тобто визначене наперед. Але оскільки ми бачили лише один шматочок пазла, то нам здається, що світом керує хаос. Тут виникає спокуслива думка. Якщо ми постійно розгалужуємось, то може наш мозок використовує ці паралельні світи для мислення? Сер Роджер Пенроуз, легендарний фізик, припустив саме це. Наша свідомість – це квантовий феномен. Мозок, мовляв, обчислює рішення, перебираючи варіанти у паралельних реальностях, мовби квантовий комп'ютер. Звучить фантастично, але Макс Тегмарк, наш герой із історією про вантажівку, вирішив перевірити це алгеброю. Щоби квантовий комп'ютер працював, він має бути ізольованим. Його кубіти, себто квантові біти, не можуть стикатися із зовнішнім світом, інакше магія суперпозиції зникне. Тегмарк порахував. У теплому, вологому і галасливому середовищі людського мозку квантова суперпозиція руйнується за 10 у мінус 13 ступені секунди. Це зашвидко. Нейрони просто не встигають подумати квантово.
Тож, на жаль, ми біологічні машини, а не квантові чарівники. Людина, яка подарувала нам цю теорію, Г'ю Еверетт, прожив трагічне життя в нашій гілці реальності. Його ідею висміяли. Нільс Бор і науковий істеблішмент проігнорували його дисертацію. Зломлений Еверетт покинув фізику, пішов працювати у військову аналітику, став затятим курцем і алкоголіком. Він помер у 51 рік через інфаркт, так і не дізнавшись, що за 30 років його теорія стане мейнстримом. Але якщо його правда, то десь існує всесвіт, де Еверетт не здався, де його вислухали у Прінстоні з оплесками, де він отримав Нобелівську премію, став новим Ейнштейном і прожив довге щасливе життя, сповнене відкриттів. Ця думка втішає, десь там усі наші нереалізовані мрії здійснилися. 27 жовтня 1962 року. Карибська криза. Радянський підводний човен Б-59 затиснутий американськими есмінцями. Капітан був щиро певен, що війна почалася, тож наказав пустити ядерну торпеду. Світ висів на павутинці. Ядерний вибух біля флоту США гарантовано спричинив би відповідь по СРСР – кінець цивілізації. Проте офіцер Василь Архипов сказав ні. Він заблокував запуск. Чому нам так пощастило? Відповідь багатосвітової теорії цинічна і проста. Тому що ми тут. У мільйонах паралельних гілок Архипов погодився. Там почалася ядерна зима, тож нас із вами просто немає, щоб це обговорити. Ми спостерігаємо цей світ не тому, що він унікальний або правильний, а тому, що це один із небагатьох світів, який дозволив нам вижити. Це називають упередженням виживання, зведеним до абсолюту. Фізика пройшла довгий шлях від заперечення ідеї Еверетта до того факту, що сьогодні більшість космологів і фахівців з квантової теорії схиляється до думки, що мультивсесвіт реальний. Квантові комп'ютери, які вже будують Google і IBM, фактично використовують обчислювальні потужності паралельних реальностей. Це вже не фантастика, а інженерія. Що це означає для нас? Ми ніколи не зможемо потиснути руку своїм двійникам. Ми замкнені у своїй гілці. Проте усвідомлення того, що кожне ваше рішення створює новий світ, змінює погляд на життя. Десь там існує версія вас, яка наважилася змінити роботу. Версія, яка сказала «кохаю учасно». Ми – це не просто тіло в одній точці простору. Ми – це величезне розгалужене дерево ймовірностей, яке росте крізь час. І хоча ми не можемо стрибати між гілок, та принаймні можемо намагатися спрямувати свою поточну версію до найкращого з можливих майбутніх. І пам'ятайте, наступного разу, коли ви переходитимете дорогу, гляньте ліворуч. Навіть якщо ви безсмертні, то перевіряти це на практиці боляче.